з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Сьогодні 3 місяці з початку повномасштабної війни Росії проти України. З 24 лютого Україна відбиває атаки російської армії. Наші збройні сили героїчно та мужньо боронять батьківщину та дають гідну відсіч ворогу. Дякуємо за патріотизм, мужність та силу духу. Разом до перемоги. Про головне на цю годину – далі у випуску. Зруйновані, пошкоджені житлові будинки та транспортна інфраструктура. Ворог знову завдав ракетних ударів по Дніпропетровщині та обстріляв прикордонні території з Градів. Віддав життя, захищаючи Україну. У Дніпрі попрощалися з десантником Михайлом Новіковим, який загинув на Донеччині під час шквального ворожого обстрілу. Українські Грети Тунберг. 53 учні навчальних закладів Дніпропетровщини стали призерами нацвідбору Олімпіади геніїв. Попереду – міжнародний етап в Америці. Попив водички, покурив, а потім поцупив оргтехніку. У Дніпрі затримали чоловіка, який обіграв Дніпровську політехніку. І про це та інше більш детально. 5 ракет російських окупантів вдарили по Дніпропетровщині. Спершу ворог поцілив по залізничній інфраструктурі у Павлоградському та Синельниківському районах. У результаті серйозної руйнації зазнали вокзал, залізничні колії та контактна мережа. Про відновлення руху поки не йдеться. Крім того, були пошкоджені розташовані поряд 12 житлових будинків. У них вибиті вікна та зіпсовані дахи. А за кілька годин після перших ударів російська ракета поцілила в поле на Павлоградщині. Там утворилася вирва глибиною 4 метри та завширшки 7 метрів. Люди, на щастя, не постраждали. Неспокійно було і в Криворізькому районі, що межує з Херсонщиною. Орки обстріляли з ураганів 2 громади. Були обстріляні прикордонні території Широківської громади, а також були обстріляні населений пункт Велика Кострунка Зеленодольської громади. Там є влучання в житловий будинок. Дякувати Богу, ніхто не постраждав, всі живі, здорові, людей на той час в будинку не було, обійшлося. З 24 лютого російська армія здійснила по Україні майже 1500 ракетних ударів під постійними обстрілами агресора і прикордонні території Дніпропетровщини. Тому там щодня працюють рятувальники та вибухотехніки, часто густо знешкоджуючи залишки заборонених міжнародними конвенціями боєприпасів. Протягом ведення активних бойових дій піротехнічними підрозділами вже знищено 2494 боєприпаси, це саме сучасні боєприпаси, і обстежено 82 гектари території. Хочеться ще раз нагадати громадянам, що якщо ви виявили або побачили підозрілі предмети, не слід його торкатись, потрібно одразу викликати рятувальників за номером телефону 101 або телефонувати співробітникам поліції за номером 102. Через ворожі обстріли Синельниківського та Павлоградського районів правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Будь-які військові об'єкти на даній території відсутні. Підірвані мости, пошкоджені автомагістралі, розбомблені та обгорілі будинки. Відтепер побачити наслідки руського міра можна на власні очі. На сайті kyivregionstours.gov.ua розмістила панорамні види напівзруйнованого літака «Мрія» – Житомирську трасу, Горенку, Андріївку, Бучу, Ірпінь, Гостомель та інші населені пункти Київщини, мирні будні яких догори дригом перевернула російська агресія. Раніше тут кипіло життя, а зараз на світлинах моторошні кадри. Після перемоги ми обов'язково все відбудуємо, та ніколи русні цього не пробачимо. Покарання знайде кожного окупанта. Сполучені Штати Америки ініціювали створення проєкту, де збиратимуть докази військових злочинів країни-агресорки в Україні. Про це повідомила прес-служба Держдепартаменту США. Так звана обсерваторія конфліктів аналізуватиме та зберігатиме загальнодоступну і комерційно доступну інформацію, включно із супутниковими знімками, що розповсюджують у соцмережах, відповідно до міжнародних правових стандартів. Онлайн-платформа conflictobservatory.org відкрито публікуватиме документи, щоб допомогти спростувати зусилля Росії з дезінформації і пролити світло на зловживання. Зібрані на платформі матеріали використають у майбутніх судових процесах. Наразі прокурор Міжнародного кримінального суду направив до України понад 40 спеціалістів, що розслідуватимуть злочини Росії.
Гроші доставляють на перон. Відтепер переселенці з гарячих точок можуть отримати матеріальну допомогу від держави в евакуаційних потягах. На вокзалах Львова та Дніпра розгорнули пункти видачі коштів для людей, які постраждали через війну найбільше. Програму розробили «Укрпошта» разом із Мінцифрою, Мінсоцполітики та Міністерством інфраструктури. Схема проста. Переселенці сідають в евакупоїзд у Покровську. Доки їдуть, працівники «Укрзалізниці» оформлюють відомості для виплат. Коли потяг прибуває, люди йдуть у спеціальне приміщення на вокзалі і отримують гроші. До маломобільних людей працівники «Укрпошти» заходять прямо у вагон. За кілька днів фінансову допомогу на двох вокзалах вже отримали майже 400 переселенців. Представьте, человек приехал в незнакомый для него город. Ну, часто у этих людей нет денег от слова совсем. Вот они приехали, и прямо на вокзале они получают единоразовую помощь от государства. Ну, соответственно, это вселяет какую-то надежду им. По 3000 детям и инвалидам, и остальным по 2000 гривен. То есть, соответственно, в течение часа, ну, в зависимости от того, какое количество эвакуированных, получають виплати люди і потім не носяться по городу, не ищуть, де би ми ту виплату отримати. Спростили процедуру виплат для дітей, які прибули з окупованих територій без супроводу батьків. Тепер вони можуть простіше отримати матеріальну допомогу на проживання. Подати заяву на одержання грошей від імені дитини до 14 років може будь-який родич чи хрещені батьки. Але потрібні документи, що підтверджують родинні зв'язки. Їх видає служба у справах дітей за місцем звернення. Представляти інтереси неповнолітніх можуть також люди, які з дозволу батьків супроводжують дитину. За умови, що ті мають завірену органу опіки заяву. І ще категорія осіб, які можуть подавати заяву від імені малолітньої дитини для отримання допомоги на проживання, це особи, в сім'ї яких були тимчасово влаштовані діти, які залишились без батьківського піклування. Можна надати копію наказу служби у справах дітей, яка влаштувала у родину цих людей дитину, яка залишилась без батьківського піклування. Ще один герой поліг, боронячи Україну. У Дніпрі провели останню путь загиблого бійця Михайла Новікова. Життя 35-річного захисника обірвалось на Донеччині. Попрощатись з воїном прийшли рідні, друзі, побратими та дніпряни. Коли почалась велика війна, він, не вагаючись, одним з перших пішов боронити свою країну. Знову. У 2014-му Михайло Новіков теж стояв на захисті України, стримуючи навалу росіян на Донбасі. Воїн побував у багатьох гарячих точках, тримав позиції та йшов на штурм. Та у 2022-му на Донеччині під час шквального ворожого артобстрілу капітан десантно-штурмових військ загинув. Він пішов в перших рядах, ніхто його не шукав. Ніхто його не ловив там. Зібрав речі, хлопець з бойовим досвідом. Він розумів, як ніхто, куди він йде і чого він туди йде. У мирному житті, згадують друзі, Михайло був золотим айтішником. Добре знався у юриспруденції та завжди виручав побратимів у документних справах. Війна ж перетворила його на безстрашного десантника. Вже з неба захисник побачить те, чого так сильно чекав – перемогу України. Ми навчалися в одному універі, навіть в одному корпусі, але я його там тоді не бачив. Це була людина, яка дуже багато знає. Я можу так сказати. Мабуть, не було чогось такого, чого він не знав. Рідні та близькі не стримують сліз. Пані Лариса втратила свого сина у 2015-му. Він був товаришем Михайла. Тепер пішов у небо й Михайло. За ним серце крається не менше. Про Михайла не можна сказати кілька слів. Про нього можна говорити годинами. Це людина, великий патріот, великої мужності, справедливості, чесності. В нього скільки чеснот, що не хватає годин розповідати про цю людину. Це людина з великої букви. Дуже шкода, що такі діти-патріоти на час гинуть. Дуже шкода. Вічна пам'ять йому. Це герой. Це герой, про якого не повинен ніхто забути. Ніхто в нашій країні. У Михайла залишилась сім'я. Дружина, з якою побралися у 2021 році, мати та брат. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». –
Майже 1700 пожеж в екосистемах сталося цієї весни на Дніпропетровщині. При цьому вигоріло понад 2000 гектарів, повідомляють у ДСНС області. Найбільше загорянь зафіксували у Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах. Основні причини займань – навмисні підпали та людська недбалість. Лише за останній тиждень в регіоні сталося 39 пожеж в екосистемах. Вогонь знищив 52 гектари зелених насаджень, очерету та трави, говорять вогнеборці. І в чергове закликають жителів бути свідомими, не спалювати торішні листя та суху траву, не розводити багаття на присадибних ділянках і відкритій місцевості. А ще у ДСНС нагадують, на паліїв чекає покарання. Штраф до більш ніж 20 тисяч гривень. А за навмисний підпал світить кримінальна відповідальність. Бо в період військового стану такі вчинки прирівнюються до диверсії. Попив водички, покурив, а потім поцупив техніку. У Дніпрі днями чоловік обікрав університет. Із Дніпровської політехніки він виніс 2 монітори та ноутбук. Але зловмисника вже затримала поліція. Що йому загрожує та як сталася крадіжка, розкажуть наші журналісти. Ранок. В одній з кімнат Дніпровської політехніки виламаний замок, а всередині приміщення не вистачає техніки. 2 монітори і відповідний ноутбук. Таку картину, згадує Юрій Тимофійович, в університеті побачили працівники, коли прийшли на роботу. Тоді, каже, усіх більше здивувала навіть не крадіжка, а зухвальство непроханого гостя. Накурено було відповідним чином, водички попив відповідний волоцюга. Так що, якась людина не інтелігентна. Цю людину шукали недовго. У навчальному закладі, кажуть, поліціянти ловили зловмисника по гарячих слідах. Поліцейським здорово допомогла саме служба внутрішнього аудиту Дніпровської політехніки. Простіше кажучи, зловмисника зафіксували камери, які в закладі з'явилися нещодавно. Під час початок цих військових дій ми особливо задумалися над тим, щоб відповідним чином захищати і наш фронт Дніпровської політехніки і зробили все можливе для того, щоб відповідні відеоспостереження були. Але попався непроханий гість не тільки на камери, розповідають у Дніпровській політехніці. Пригадали чоловіка і працівники. З вечора цього зловмисника в кількох корпусах нашого університету побачили вахтери, відповідні чергові, і вони вже доповідали в ректорат, що є підозріла особа, яку там виставили, там виставили. Виставили зловмисника звідусіль, але він таки причаївся в темряві, а потім поцупив речі і втік із награбованим. Утім, чоловіка невдовзі затримали поліціянти. Правоохоронці кажуть, підозрюваний – місцевий, йому 43 роки. Поліцейські вилучили у підозрюваного речові докази, які можуть свідчити про його причетність до злочину. Також, як з'ясувалося, чоловік раніше вже попадав до поле зору правоохоронців за скоєння майнових злочинів на території міста. Нині правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За крадіжку чоловіку може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Ольга Величко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Зазіхнули на чуже. У Дніпрі затримали крадіїв велосипеда. До поліції звернувся чоловік, який залишив свого двоколісного, а як повернувся, транспорту вже не було. Правоохоронці з'ясували, крадіїв було двоє. Відпрацювавши місце злочину, інспектори натрапили на двох чоловіків, схожих за орієнтуванням. Вони котили велосипед. Виявилось, що це вони вкрали ровера. Зараз зловмисниками займається поліція. Небезпечні знахідки на автовокзалі Дніпра. Гранату в купі сміття знайшов прибиральник і повідомив до поліції. На місце приїхали кінологи із пошуковим псом. Лабрадор Річі обстежив територію, де виявили гранату, і подав сигнал про ще один боєприпас – запал ручної гранати. Правоохоронці все вилучили та направили на експертизу. Зараз поліція встановлює людину, яка б могла залишити гранату на автовокзалі. Не собаками-піротехніками єдині. У черкаських рятувальників з'явилася напарниця – вівчарка на прізвисько Найда. Чотирилапа працює у групі пошукових водолазно-рятувальних робіт загону спецпризначення ДСНС. Породисту красуню взяли з притулку. Надзвичайники кажуть, це було кохання з першого погляду. З перших днів пухнаста продемонструвала дисциплінованість та пристрасть до води. Тому вона швидко опанувала, зокрема, і навички порятунку на воді. Зараз Найда вже впевнено виконує команди, не відходить від рятувальників, полюбляє гратися та смаколики.
Знайти аналоги російських та зарубіжних сервісів тепер легко. Дніпровська IT-команда презентувала платформу для українців Pro IT Ukraine. Це волонтерський проєкт, створений для популяризації українських сервісів. Знайти платформу можна за адресою proitukraine.org. Тут зібрані за 200 популярних українських програм, що є аналогами для понад 500 зарубіжних. Пошук за назвами закордонних сервісів. Розробники наголошують, наш тренд – не відмовлятись, а вибирати. Тож обирайте вітчизняне. Пошук в нас відбувається не за алфавітним переліком, наприклад, а саме спочатку компанії показуються ті, в яких є спецпропозиції для українців. Тобто ми надаємо перевагу тим, хто попіклувався про українців і запропонував якусь допомогу. Потім ми показуємо компанії, які не приховують ціну в бюджети. І вже потім показуються всі інші, хто все ж таки хоче через якісь холодні дзвінки продавати, готувати КП, або не просто не можуть надати якихось комплексних цін на сайті. ID-картка та закордонний паспорт одним махом. Відтепер в Україні ці документи можна оформити одночасно. Про це повідомили у Державній міграційній службі. Скористатись послугою можуть українці, які вперше оформлюють ID-картку в 14 років. А також громадяни у разі втрати документів або їхнього обміну, якщо була зміна персональних даних. Оформити ID-картку та закордонний паспорт можна в підрозділах Державної міграційної служби, у паспортному сервісі або ЦНАП. Вартість послуги залежить від того, наскільки терміново потрібен документ. 1105 гривень в разі оформлення упродовж 20 робочих днів, 1583 упродовж тижня. Водночас ID-картка в 14 років оформлюється безкоштовно. Працюють з психологами та займаються арт-терапією. У Дніпрі відновив роботу Центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Мальва». Там допомагають дітям та дорослим до 35 років. Усі заняття безкоштовні. Більше про роботу закладу у нашому сюжеті. Спочатку ти ліву ручку ложиш на лісточок, притримуєш його. Право ти проглажуєш лісточок, оцінює границі листа. Тепер закриваєш глазки. І теж проглажуєш лісточок, оцінює границі листа. Ось так у тиші та спокої у Центрі комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Мальва» проходять розвиваючі заняття. З вихованцями працюють педагоги та лікарі, реабілітологи, масажисти, психологи, логопеди та дефектологи. Усе для того, аби соціалізувати таких людей та поліпшити їхнє життя. Коли дітки заходять, їх оглядають, надають їм, згідно їх індивідуального плану реабілітації, додаткові, наприклад, рекомендації, і вже складають особисто, індивідуально під кожну дитину його план. Цих дітей міняти не треба, їх треба тільки інтегрувати, і щоб наше суспільство максимально їм допомагало, тобто в цьому, їх сприймало. Однак допомагають не лише дітям. Заняття можуть відвідувати й дорослі до 35 років. До того ж, спеціалісти наголошують, акцент реабілітації не на групових, а на індивідуальних заняттях. Так позитивні зміни настають швидше. Я вот смотрю, какая степень, вот на что надо дать нагрузку, какие мышцы лучше задействовать. Как правило, вот надо растягивать мышцы на ножки, на спинке упражнения. Делаю в игровой форме. В начале занятия я делаю, когда ребенок приходит тестирование. Вот, потом мы занимаемся. И уже вот через месяц, полтора, кто как ходит, тоже делаю тестирование. Я уже вижу, у ребенка есть результат. Заклад розрахований на 80 вихованців. Вони проходять музичну, пісточну, ігрову й арт-терапію. Малюють не лише фарбами та олівцями, а й долонями, пальцями та ногами. А ще разом з батьками діти можуть відвідувати сімейну психотерапію для розвитку руху, лікувальна фізкультура та масаж. Ми складаємо разом з педагогами плани, річні плани. Ми складаємо плани щоденної роботи. Також при цьому наші педагоги використовують різні методики. В основному це методика Марії Монтессорі. Іменно з дітьми з відставанням розвитку, якраз ця методика дуже нам підходить. Для діток з аутизмом більше ми використовуємо методики АВА-терапії. Усі заняття в Центрі комплексної реабілітації безкоштовні. За рік реабілітацію проходять понад 200 людей. Додаткові запитання – за телефонами, які зараз на ваших екранах. Дар'я Пшенична, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій України вступ до вишів спростити, підготувати відповідні зміни має Міносвіти. Таке завдання поставив президент України Володимир Зеленський. Гарант нагадав, аналогічний механізм у 2020 році запровадили для вступників з Донецької і Луганської областей та Криму. Наразі аналогічні можливості нині мають бути і у абітурієнтів з Херсонської та Запорізької областей. Крім того, реагуючи на звернення студентів, глава держави поставив завдання Міносвіти розробити механізм вирішення питання з оплатою за контрактами для студентів із територій, що опинилися під тимчасовою окупацією. Ноутбук кожному вчителю. Українські педагоги отримують понад 40 тисяч девайсів від Google. Таке рішення ухвалили на Світовому освітньому форумі 2022. Технічна підтримка у вигляді ноутбуків допоможе українським освітянам ефективно продовжувати дистанційне навчання, зазначають у Мінцифрі. Окрім цього, вчителі зможуть пройти курси від Google, а ще безоплатно користуватися деякими функціями Workspace for Education до кінця року. Це зробить освітній процес більш цікавим та продуктивним. Українські Грети Тунберг або захисники довкілля. 53 вихованці з навчальних закладів Дніпропетровщини стали призерами Олімпіади геніїв. На нацвідборі вони вибороли і бронзові, і срібні, і золоті медалі. Тепер на переможців чекає міжнародний етап в Америці. Що своїми роботами хотіли донести вундеркінди і чи задоволені вихованцями їхні наставники? Дивіться в наступному сюжеті. На цих кадрах вулицею крокує дівчина, якій важко дихати, а неподалік у воді зі сміттям ще й задихається риба. Такий мультфільм для Олімпіади геніїв створила 11-класниця Поліна. До конкурсу дівчина готувалася кілька місяців і посіла друге місце. Та каже, хоч результатом і задоволена, генієм себе не вважає. Зібралися люди, які хочуть донести одну і ту саму добру мету до всієї країни. Тому я вважаю, що це не генії, це просто люди, які щось роблять дуже добре, і вони можуть за допомогою цього донести щось добре у цей світ. Взялися рятувати світ і учениця 11 класу Варвара. На конкурсі вона розповідала про прісноводну медузу у водах Дніпра. Медузи цього виду за рахунок того, що вона поїдає зоопланктон і становить конкуренцію для деяких видів риб, вона може становити 5740 тонн на рік загрози для рибогосподарства. А от дев'ятикласник Артем досліджував мармурових раків. Хлопець зробив презентацію, як забруднення води шкодить панцирним. У конкурсі взяв золото. Тепер їде на міжнародний етап. Для мене це безумовна честь, бо мені випала така можливість представити Україну на міжнародному рівні. Конкурс захист буде проходити в Америці, та я дуже сподіваюся, що я достойно представлю свою роботу і країну. Представлятиме Україну і десятикласниця Ганна. Дівчина проживає в жовтих водах, тому із нею спілкуємось онлайн. Моя робота називалась «Різдво 2009 року», і там розповідалось про життя людей у недалекому майбутньому. Змінити майбутнє на краще дівчина намагається за допомогою своїх повчальних оповідань. Сподівається, що її слова подіють. Якщо взятися на справу із завзяттям, якщо справді хотіти щось змінити, то все вийде. Тому мені здається, що саме такі конкурси – це маленькі кроки до подолання важливих екологічних проблем. Про екологічні проблеми говорити варто, впевнена директорка місцевого відділення Малої академії наук. І вихованцям навчальних закладів Дніпропетровщини це вдається. Олімпіада геніїв це вкотре довела. 8 наших вихованців отримали золоті нагороди, 13 – срібні, 16 наших вихованців мають бронзу і 16 – нагороджені почесними нагородами. Молоді наші вихованці, вони дійсно дивляться на світ по-іншому. І тому всі ті проекти, які вони представляють, вони дійсно є геніальними. Золоті медалісти тепер доводитимуть свою геніальність на міжнародному рівні. У червні вони поїдуть на конкурс до Америки. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Українська мрія з'явиться вже за кілька тижнів. Одноіменну марку випустить «Укрпошта». Вона буде із зображенням найбільшого у світі вантажного літака українського Ан-225. Про це повідомив гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський. За його словами, ця марка стала переможницею конкурсу «Що для мене Україна», що провели ще до війни. У ньому взяли участь понад 6 тисяч людей з різних країн світу. Перемогла 11-річна Софія Кравчук з Волинської області. Вона намалювала мрію, яка прямує до зірок. Після знищення рашистами український літак став символом майбутнього відновлення України. Нова марка вже надрукована. У продаж надійде вже в червні. В «Укрпошті» додали, на черзі марка «Добрий вечір, ми з України» та з відомим чернігівським псом-сапером Патроном. І ще одна інформація на сам кінець. У Дніпрі відновлює роботу туристичний інформаційний центр. Дніпрян та гостей міста запрошують на безкоштовну екскурсію «Таємниці катеринославського бізнесу», яка відбудеться у п'ятницю 27 травня об 11:00. Бажаючи відвідати екскурсію, телефонуйте за номером 067-602-6090. На цьому я з вами прощаюсь. Життя продовжується, перемога не за горами. Тримаємося разом і допомагаємо один одному. Все буде Україна!